Підмога на освітній фронт. 70 нових гаджетів вартістю 1,5 мільйона гривень отримали для занять освітяни в Кропивницькому. Це планшети, ноутбуки, проєктори, настінні екрани та інтерактивні панелі. Устаткування освітнім закладам передав фонд ЮНІСЕФ за підтримки Асоціації міст України. Все це те, що ми робимо для того, щоб і ви, і діти, які сьогодні працюють у таких складних умовах, мали підтримку, розуміли, що ви не одні, ми всі на цьому освітньому фронті, ми всі працюємо разом. Девайси придбали в рамках ініціативи «Спільно до навчання», яка спрямована забезпечити безперервний освітній процес під час війни. За словами педагогів, мультимедійні пристрої будуть використовувати як для очного навчання, так і для уроків онлайн. З їхньою допомогою переконані, заняття для дітей стануть ще цікавішими, а якість шкільної освіти значно покращиться. Цей комплекс, що ми отримали, ми будемо використовувати у 5 класі. Це нова українська школа, ми стаціонарно його там установимо, і екран, і проєктор, і будемо використовувати це для проведення уроків. Це зручніше, це актуальніше, це потрібніше, і це наближає нас на крок вперед до сучасного цивілізованого світу.